тут сьогодні ми маємо можливість вам це розповісти вашій команді, тому що ви будете розповідати і бачите на власні очі, що тут відбувається. Перш за все, прийміть наші щирі співчуття. І превелике дякую вам за те, що ви допомагаєте координувати і направляєте партнерів і показуєте їм шляхи, як вони можуть допомогти. І наша роль тут зараз висвітлювати та наголошувати, тому що не дивлячись на те, що багато дуже кризисних ситуацій, війн в світі є, щоб не зміщувати акцент з України. Тому так, ми тут, щоб як висвітлювати такого роду події.